Слава Україні! Можна привітати Херсонщину з звільненням Збройними силами України ще одного населеного пункту. В результаті бойових дій наших підрозділів село Іванівка звільнено. Я сподіваюся, що така сама доля, доля звільнених населених українських пунктів чекає і всю Херсонщину, і всі тимчасово окуповані території. Дякуємо Збройним силам. Зараз хотів би поговорити про ті фейки, які супроводжують військову службу жінок у Збройних силах. Отож, чув, що жінок від 18 до 60 років забиратимуть в армію, а потім на війну. Так от знаєте, це фейк. Взяття на облік жінок має починатися з 1 жовтня 2022 року. Це означає, що жінка стає військовозобов'язаною та перебуває у запасі Збройних сил, Національної гвардії чи інших військових формувань. Але це лише жінки тих професій, які визначені в наказі Міністерства оборони України від 11 жовтня минулого року. В нього номер 313. Запам'ятайте. Наказ Міністерства оборони України. 11 жовтня 2021 року, номер 313. Жінок, в яких є діти, також заберуть в армію, а дітей віддадуть родичам. Це фейк. Жінки з неповнолітніми дітьми до 18 років не підлягають призову на військову службу через мобілізацію. Я сам бачив, що жінки служать. Що ви так і таке розказуєте? Це фейк. Взяття на облік – це не мобілізація. Всі жінки, які служать, роблять це добровільно та або за контрактом. А не добровільно можуть забрати? У воєнний час жінки можуть бути прийняті на військову службу та службу у військовому резерві лише за контрактом і в добровільному порядку. Сьогодні на захист вітчизни стають всі. І це є українською відмінністю від рашистської орди. Бо для нас Україна понад усе. А взагалі хочеться сьогодні сказати подяку усім українським жінкам, які на свої плечі поклали не лише захист нашої держави на фронті, а й тут у тилу. Дякую вам і низько кланяюсь. Важкий шлях, і ми, чоловіки, сподіваємось, що пройдемо його гідно завдяки вам. Слава нації! Смерть ворогам!